Для держави є основною цінністю життя і здоров'я людини. А отже, і першочергові заходи мають бути спрямовані на підвищення рівня безпеки громадян. Щоб вберегти чутливі до водних стихій населені пункти України і Угорщини, організаціями Басейнове управління водних ресурсів річки Тиса та Міністерством закордонних справ і торгівлі Угорщини 13 серпня 2019 року було підписано грантовий контракт на впровадження інфраструктурного проєкту «Безпечна Тиса». На українській території він передбачає реконструкцію 9,5 кілометрів лівобережної дамби річки Тиса між селами Теково та Гетеня, що на Виноградівщині. Цей проєкт направлений в першу чергу на покращення протипаводкового захисту населених пунктів, які знаходяться на лівобережній заплаві Тиси у Виноградівському районі і захищені дамбою. Ця дамба останні її реконструкції, капітальні ремонти відбувалися досить давно, і на сьогодні вона не відповідає тому рівню захисту, який передбачений по нормативам для населених пунктів. В цих селах вже багато років, починаючи з 1998 року, і вже по сьогоднішній день ми постійно маємо проблему паводкову. І вирішення цієї проблеми є основною пріоритетною задачею. Сама Україна її не може вирішити у зв'язку з тим, що ми маємо партнерів за кордоном, так, ми маємо це прикордонний регіон, і тому в цьому році вже ми дійшли згоди з нашими партнерами. Проєкт співфінансується Європейським Союзом з Україною, тому буде проведено дві тендерні процедури на вибір підрядних фірм. Тендер на дольовий внесок з державного бюджету України вже проведений. Фірма-переможець Виноградівська ПМКП 78 вже розпочала реконструкцію об'єкту. Проєктом це в районі Текова, так, і в районі Гетені. Тобто ці аварійні ділянки сьогоднішній день буде розпочато і виконуватися роботу по влаштуванню берегоукріплення на даній ділянці. По можливості буде продовжуватися розчистка деревини, зняття рослинного ґрунта. Детальніше про план будівництва дамби розповів голова підрядної фірми. Вирівнюватися, нарізати полки, значить, зарізатися у стару дамбу. Ширина полок старої дамби це буде 2 метри. Далі вони будуть розчищати, розширюватися на відповідну ширину проєктну, плюс 1 метр. І далі на висоту 50 сантиметрів послойно буде трамбування. Значить, коли ми завершимо перший слой, і це все буде йти на довжині від 100 до 300 метрів. Окрім реконструкції водогосподарського об'єкту, проєктом передбачене і будівництво локального протипаводкового центру в селі Тисобикінь та укладення експлуатаційної дороги. Передбачено проєктом з 4 метри шириною з гравійно-піщаної суміші, теж з місцевого матеріалу, який буде укатано. Керівництво проєкту запевняє, що навіть будинки вздовж річки будуть у безпеці, адже дамба зводитиметься у так званий мокрий бік Тиси, а отже не зачіпатиме земельні ділянки. Представники обласної влади зазначили, що виконання робіт підрядною фірмою будуть під чітким контролем. Це дуже складна робота, дуже складний проєкт, і він може бути успішно реалізований виключно у тому випадку, якщо 100% всіх норм, які закладені в цей проєкт, будуть тут виконані. Для цього є пріоритетом, і у нас є можливості контролювати цей процес. Ми будемо постійно знаходитися тут на місці, наші представники. Своєрідним символом початку будівництва стало урочисте відкриття репера – геодезичної точки. Вирішили символізувати початок будівництва таким елементом, як встановлення репера. Це буде будівельний репер. Ми визначимо його чітку відмітку, і завдяки цій відмітці потім буде можливість перевіряти, чи на таку відмітку на влаштована дамба, чи взагалі чи відповідає вона тим характеристикам. Просто символічний такий знак. Варто додати, що термін реалізації проєкту – 3 роки. Однак керівники і виконавці планують впоратися швидше, аби якнайскоріше створити безпечні умови проживання жителів Виноградівщини.